Приїзд у рідне місто успішного та затребуваного чеського художника Олександра Онищенка з персональною виставкою викликав жвавий інтерес. Ще до початку роботи експозиції кілька його картин поповнили колекції чернігівців. Хочу допомогти цьому музею, треба продавати, я не знаю. Да і мені треба продавати. Нужні гроші для того, щоб їздити на виставки, допомагати другим. Він з півроку назад був, тільки фото показував, тепер привіз живопис і каже, я не знав, що так добре приймає, така зацікавленість у людей. Він тільки що закрив свою виставку в Одесі, дуже вдало пройшла. В Одесі, в Києві вже була виставка. Тобто він повертається якось так на Україну, бо каже, тут... Ну, дома є дома. Що було приховано за назвою виставки «Таємниці чорного полотна»? Той, хто відвідав музей сучасного мистецтва «Пласт-Арт» протягом вересня та жовтня, отримав на це відповідь, а також естетичне задоволення від перегляду. Я являюсь автором этой техники, которая была уже более 30 лет ей, и я это название держу с самого начала. А вам это было уже предоставлено, эта выставка специально делалась для Украины, она сейчас будет путешествовать по городам, она уже была в Киеве, она была уже в Одессе в Музее западного искусства, теперь у вас. Вот месяц эта экспозиция. И я вот иду с такой визией, что наши люди доказывают что-то еще из-за границы. Я не был поврежден школой какой-то конкретной, да, и она у меня потому и создалась самостоятельно. Так что есть и преимущества, отсутствие чего-то. У залах музею было представлено больше 100 картин живопису та фотографий. Маловато, это всегда, это, наверное, вот это как раз не насытность всего, да. Ну, я в восторге, во-первых, все вошло. Картини Онищенка наповнені енергією та життям. Можна зазирнути в таємниці природи, політати над дахами Праги або вивчити її готичні дворики. На початку 90-х у чеській столиці художник Чернігова опинився випадково, але розгорнув там свою творчу діяльність на багато років. Ми разом починали в Чернігові. Це було дуже-дуже давно, майже 55 років тому. Ми ще дітьми були, вже малювали потихеньку, робили, працювали по фірмах художніх. Він там, я там, поруч. І так розвивались. Після цього я пішов вчитися, він пішов по-іншому вчитися, поїхав в Чехословакію тоді. На Карловому мосту вчився. Вдалий початок, хороші покупки, хороші виставки. Він дуже-дуже працьовита людина така, завжди в пошуку. Наш художник на Карловому мосту відрізнявся серед своїх колег унікальною живописною технікою на чорному полотні, чим і зацікавив організаторів виставок. Спочатку у Чехії, а потім в Німеччині, Великобританії, Франції, США. Творчість українця оцінив також відомий чеський діяч Вацлав Гавел. У мене 25 років вже галерея, я в центрі міста держу свою галерею. Так що це теж ще один таке фраєрство, тому що мені надоело просити галериста, я відкрив сам свою. Да, і все. Буде смішно, коли ми будемо стояти рядом з послом Чехії, і Онищенко Чех, Онищенко, це для мене дуже весело виглядить. Ну, я чеський гражданин, плачу налоги справно. Так, що мене зараз називають чеським художником, то я і не обіжаюся. Посол Радик Матула зізнався, що рідко відвідує художні виставки в регіонах. Але ця подія особлива для нього. Для Олександра Чернігов, рідний город. І зрозумів, що повинен зробити все можливе для того, щоб посетити цю виставку і в його рідному місті. Тому що чоловік є цікавий, скучительний, і мені приємно піздити вместе с ним. Вы в Чернигове первый раз? В Черниговской области я уже был, в Чернигове в первый раз. Да? Ну,
Ну а в принципе, как Чернігів располагает к рождению таких талантов, к искусству, к живописи? Однозначно. Однозначно. Знаете, что я уже прозвучало первый раз. Всего, не знаю, два с половиной часа. Ну, имел возможность посмотреть город. Город мне очень понравился. И архитектура, и очень много вот парков. Очень приятный город. Під час роботи над картиною трапляється різне. Буває, пишеш одне, а виходить зовсім інше. До речі, невдалі роботи художник не знищує. Советую, навіть якщо вам щось не вийшло, відложіть, і потім через силу, то ви навчите себе все доводити до кінця. Навіть те, що вам в цей момент не пішло. Це мистецтво, мабуть. Мандруючи світом, Олександр Овниченко відвідує галереї. Путешествую, я з'їжджую. Во-первых, Америка багата на всевозможні круті виставки. Не знаю, не буду как бы хвастати, тому що пам'ять моя така. Тюнера теж в LA, по-моєму, був у виставці, теж поражен. Даже спеціально ще фільм пересмотрел теж. Просто отлично, тем более видя его только где-то в учебниках и посмотреть на оригиналы. Потом в Австрии постоянно действующие импрессионисты, Климт, ну я не знаю, буду вам говорить, но это доступно сегодня. Это, если захотите, вы найдете в каталах, узнаете, когда выставляется вперед на самолет, все доступно, все сегодня доступно. Да. Інший бік творчості Онищенка – це фотографія. Його світлини прославляють жіночу красу, зокрема, у співучасті з природою. Безумовно, це талановита людина із своїм особистим баченням, із своїм особистим почерком. Ні на кого не похожий, ні під кого він не, як кажуть, не ліг. Окрім живопису, в нього ще є фотоеротика, але така, знаєте, я з задоволенням це констатую, європейська етична така еротика, така, знаєте, культурна. Дуже приємно це спостерігати. Женщини – це такі притворщики. Якщо знайти правильну модель, вона вам, извините, зіграє любую вашу роль, яку ви придумали. А ви просто повинні добре режисувати і отримати ефект. А скажите, а как это вот не перейти ту грань? Это профессионализм опять. А с вами же это разнесется моментально, да. И вы должны в себе это иметь. Ну, чисто плотность такую. Это все. Так это и приятно, я не знаю. Никто ни с кем никогда не спит. Не верьте. Они все позируют и идут к мужьям на работу, свою обычную жизнь. Фотороботи, присвячені жінкам, також прикрашали арт-локацію творчого простору «Зелена сцена». Куратором цієї виставки був художник Сергій Тонканов. Олександр Онищенко дуже задоволений виставкою, яка відбулася на «Зеленій сцені». Він давав класні меседжі, тобто не зупинятися і робити цю справу далі. І я так сподіваюся, що ми ще не раз його побачимо на «Зеленій сцені». У жовтні нова персональна виставка Сергія Тонканова змінила в Музеї сучасного мистецтва експозицію Олександра Онищенка. Ми трошки різні, тобто у нас дуже різні стилі, що у фотографії, що у живопису. Але ну, ми з ним добре порозумілися, коли ми робили його виставку. Тобто він любить знімати людей. Я не скажу, що я дуже люблю знімати людей. Я більш тяготію до ландарту, до природи, тобто до таких, це у фотографії. А у живопису він сюрреаліст, я сюрреаліст, а він неоімпресіоніст. Це теж зовсім різні напрямки. Але це, якби, ми різні, але це не заважає нам з ним дуже розумітися між собою.
Третю виставку картин та фотографій Сергій назвав «Сонце нового часу». Ось таким його він собі уявляє. До популярних тем урбаністика, екологія та глобалізація художник підійшов з іронією. Тонканов не дотримується одного стилю. Мистецький мікс притаманний тим, хто рухається в ногу з часом. Не шукаю чистого стилю, тобто я працюю в тому стилі, який приємний мені, який мені більш комфортний. І кожна виставка – це певний етап розвитку. І кожна виставка – це етап, коли ти думаєш над тим, що ти зробив, дивишся на експозицію і розумієш, що це добре, а це не дуже, і наступне буде ось той напрямок. Починаючи роботу над картиною, художник вже уявляє, який вона матиме вигляд. Але під час роботи так, виникають нові думки і щось перероблюється, щось дороблюється. Дуже не люблю робити ескізи, над ними довго працювати. Я роблю такі швидкі наброски і потім вже працюю на полотні. Серед захоплень Сергія Тонканова – напрямок ленд-арт – мистецтво землі, який виник в Америці наприкінці 60-х років. На 18 представлених фотографіях автор демонструє власні ленд-арт-проєкти. Це цілий напрямок в мистецтві ленд-арту, і він вперше представлений у вигляді фотографій у нас в місті. Тому що ленд-арт-проекти неможливо представити в галереї, їх можна представити лише десь на природі, у просторі, і ніколи не можна цього зробити в галереї, лише тільки завдяки фотографії або відео. І сьогодні я презентую свої ленд-арт-проекти у вигляді фотографій за останні 5 років. Погрітися під сонцем нового часу Сергія Тонканова можна буде в музеї «Пласт-Арт» до 18 листопада.